Дуже багато людей сьогодні до нас прийшло на прийом. На сьогоднішню годину, на 11-ту годину за київським часом, ми вже прийняли приблизно 75 чоловік. По заявам ми виділяємо до 1000 гривень одноразової допомоги. Якщо ситуація критична, то ми виділяємо до 3000 гривень, але це ми вже виділяємо на сесії міської ради. А по виконкому, який ми плануємо провести у п'ятницю, ми його плануємо провести, це у нас буде 24 число. Всі заяви ми їх розглянемо, які сьогодні поступили, і буквально ми приймемо рішення по кожній людині, і на той тиждень ми профінансуємо, тобто до 1 лютого ми профінансуємо всі люди, які були сьогодні на прийомі, які просили ту чи іншу допомогу. Це якби перший блок питання. У нас було звернення колективне від мешканців мікрорайону, колишня вулиця Дзержинського, зараз Жайворонкова, це 40А і 40Б, ОСБ «Господар», де люди поставили питання, що ЖЕКів не доробив електропостачання у будинку, і в них на святкові дні була пожежа. Ну, я зараз доручив це питання начальнику юридичному відділу і першому заступнику Івану Михайловичу розібратися це питання. Друге питання, ми прийняли позитивне рішення по передачі цьому ОСББ земельної ділянки, 1 гектар і 0,2, і плюс ми, я дав доручення розробити проєкт на асфальтування території біля цього будинку і біля будинку 38А. Чому? Тому що там у нас один із самих великих садочків в місті Хусті, там у нас сама потужна велика третя школа, і дійсно там є проблема, яку ми в цьому році обов'язково вирішимо. Ну і саме проблематичне питання, яке в нас зараз є у цьому мікрорайоні, це мусорні баки, які розміщені при в'їзді з правого боку. Ми зараз створили розпорядженням голови комісії і думаємо, як краще і де їх перемістити, щоб дуже неприглядний вигляд, багато мусору, багато ромів інколи бувають там і шукають в цих баках. Це створює дуже неприємну таку ситуацію. Слідуючий блок питань, їх було небагато, їх було троє чоловік по земельним питанням, спірні питання по земельним межам із сусідами, виділення земельних ділянок під забудову окремим категоріям. Багато було на прийомі сьогодні у нас ромів, які теж хочуть, щоб виділити їм земельну ділянку під забудову, щоб вони цивілізовано мали освітлення, електрику, газ, і щоб жили як всі люди. Для цього в тому році ми виділили 40 ділянок іменно для ромів. В понеділок на планерці я запросив і закликав всіх своїх начальників відділів, управлінь заступників дуже серйозно вже взятися за робочі питання, які нам необхідно буде вирішувати у 2020 році.